So guys, hey again, we are here, Ola and Andrew. We are coming to Hrushevsko Street. Hey, it's Andrew. And just now we are having English stream and Ukrainian stream. Далеко? На Грушевську. На Грушевську вже є камера. Добре, ми підемо. А? До українського дому. Добре, там тільки що ще лишилося, чекай. Там лишився один Samsung, чи ще? Немає, немає нічого. Тоді давайте мені, давайте вернемося краще. Спробуємо щось. Ходіть, я вам Wait a second.